Трьох кримських татар затримали на окупованому півострові. Як повідомили в громадській організації «Кримська солідарність», російські силовики провели обшуки у селищі Октябрьське Красногвардійського району. Після трусу Ришата Емір-Усеїнова, Арсена Абхаїрова і Ескандера Абдулгайнієва відвезли до управління ФСБ Сімферополі. За словами активістів, затриманим інкримінують участь в організації «Хізб-ут-Тахрір», яку в РФ оголосили терористичною.